6 сентября 1991 года был объявлен Днем восстановления государственной независимости. Поздравляем всех граждан Чеченской Республики Ичкерия с государственным праздником День независимости Чеченской Республики Ичкерия. Hardy Darkert, Hatahalevi, Hanizavisimas Piakert, vai marcar Fisanti e Utskekchar. Tudo Hokdinia Satis, Otmashonia Satis, Hokdinia Zakoch, Razot Yatakar Hodvaikenti, da Razot Robert. 31 Jahre bringen uns von jedem historischen Moment, als das tschetschenische Volk erneut das Banner des Kämpfens erhob, den Weg der Freiheit einschlug und die Unabhängigkeit der Republik Tschetschenien proklamierte. Getreu der Tradition ihrer Väter werden Zehnhunderttausende von freien Tschetschenen am nächsten Scheideweg der Geschichte der Welt. Der Tschetschenische Republik Ichkeria. Das tschetschenische Volk kämpft seit mehr als 300 bis 400 Jahren für sein Heimatland. Ichkeria steht unter der Besatzung des Russischen Reiches und dem tschetschenischen Volk wird die Möglichkeit genommen, diesen Tag in seinem Heimatland zu feiern. Дуже здивована і позитивно здивована тим, як ічкерійська громада підтримує, який є рівень порозуміння того горя, який ми зараз всі відчуваємо, всі українці. Русско-чеченская война, как многие, наверное, знают, началась в 1994 году, 11 декабря. Последний русский живой солдат вышел из нашей республики. Вывели все бронетехнику, все, что они... Wie lange ich ihn behalten möchte. Eine Stunde, ein Tag, eine Woche, ein Monat. Mir wird erklärt, dass der Rahmen vorübergehend ist. Ich wünsche mir, dass er wirklich vorübergehend ist. Дякую, чеченські друзі, і ічкерійські, або ночхе. Дякуємо за запрошення. Ми радо відкликуємося завжди. А вам ще величезна подяка за те, що ви майже кожного мітингу з нами з самого початку розказували свій досвід, як було, які ви жертви принесли. Ви говорили чесно і відкрито нам. Да, буде зрада, буде все, але тримайтесь єдно. Ohne Angst, ohne falsche Gedanken, gewöhne dich nicht an den Krieg. Wir haben noch ein wenig übrig und wir werden uns freuen und wir werden die schwere Prüfung des Lebens bestehen. Vielen Dank, ich unterstütze euch, я поддерживаю вас. Мы с нашей командой «Солнечная вселенная» приехали в Австрию, чтобы также показать свободный народ, который не сдается, который будет отстаивать до последнего свои права. И мы сегодня благодарны за то, что вы нас пригласили поддержать ваш народ, поддержать ваш праздник и вашу... Побеждая в этой войне, не должна позволить эти территории, я не знаю, как ее называть, я не знаю, как они разделятся, не разделятся. То, что Путин идет, это очевидная вещь, обсуждать это глупо, да? То есть путинизм должен быть... Карина. Дякую всім, що прийшли. Це дуже важливо для нас. Сьогодні 6 вересня. Виповнився рівно 31 рік від дня проголошення незалежності Чеченської Республіки Ічкерія. Користуючись нагодою, хотілося б привітати вас всіх від імені громадян України з Днем Незалежності. Історія вчить нас тому, що саме боротьба за свободу та національну гідність породжує найяскравіших та мужніх героїв. Dass sich auf die Unterstützung der internationalen demokratischen Gemeinschaft verlässt.